Привітики! Я українська бавовна. З'являюся там, де збираються окупанти. Поставте вподобайку моїй роботі. Знайомтеся. Любов Плаксюк. Викладачка історії, яка полюбляє гіацинти. Та ні, не квіти. Артилерійські установки. Любов – перша жінка, яка очолила артилерійський підрозділ ЗСУ. І, схоже, російський чобіт знову розбудив жіночу лють. З давніх давен у генах українок живе войовничість наших пращурів – савроматів. Їхні жінки стріляють із лука, а заміж ідуть, коли вб'ють трьох ворогів, описував Гіппократ. Не сиділося українкам за домашнім вогнищем. Поривалися бути козачками. Знайомтеся, Варвара Мотора – найвідоміша жінка-воїн на Січі. У ті часи її називали просто «Відьма!» Перша світова війна, і ми в епіцентрі бавовни. Галичанка Олена Степанів керує жіночим загоном і разом із січовими стрільцями зриває наступ російської армії. Після битви Степанів стає першою в світі жінкою-офіцером. В українській повстанській армії не було Старлінку, і жінки беруть на себе найнебезпечнішу роботу. Катерина Зарицька стає зв'язковою командира УПА Романа Шухевича. Вона живе під вигаданим прізвищем, шукає конспіративні квартири Криївки, але одного дня... Радянська влада півроку катує зв'язкову Зарицьку, а потім засилає у табори на чверть століття. У 2022 році українки мріють лише про одне. «Хочу, щоб вродило більше бавовни». Снайперки, артилеристки, розвідниці, командирки рот. У ЗСУ служать близько 57 тисяч жінок. З них 32 тисячі у зоні бойових дій. На рівні з чоловіками луплять ворога. Бої за Азовсталь та 4 місяці концтабору в Оленівці не обламали крил парамедикині Пташці. Її колега Тайра рятує в блокадному Маріуполі сотні життів. А за 3 місяці полону втрачає 10 кілограмів ваги. Проте не жагу перемоги. Як і тисячі жінок, що воюють на інших фронтах – волонтерському, дипломатичному, інформаційному. Олена Зеленська, порушивши протоколи, показала, що перша леді – це не лише ділові костюмчики та офіційні пози. «Я прошу у вас зброї, щоби захистити свій дім». Її промова у Конгресі США стає історичною. Адже українки можуть усе – бути мамами і бути воїтельками. Тому, вороги, стережіться, бо жіноча лють гірше хаймерсів. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше бавовни.